Любов до природи, до творіння Божого, вивчення та пізнання досконалості і краси видимого світу. Від великого неба до маленької травинки – це перша сходинка до пізнання Бога. Зоряне небо, течія хмарок на небі і політ птахів, дерева у лісі і польові квіти – все це споглядає око Боже і зігріває диханням своєї любові. Сивої давнини у народі величають воду, як і землю, матінкою. У воду не можна плювати. Не плюй у криницю, доведеться води напитися. Або плювати у воду – все одно, що матері в очі. Про воду не можна говорити погані слова, болітиме голова. Джерело за далем, ключ – водяна жила, що струмує із землі. Криниця, водничок – місце народження ключа. А ключ – це джерело, що відчиняє надра землі. У селі Зелені Курилівці Новоушицького району Хмельницької області із джерелами і криницями пов'язано багато найрізноманітніших повір'їв. Багато років цей коштовний скарб збирала і записувала Гуменюк Віра Іванівна, у минулому директор Зеленокуриловецького сільського будинку культури. Водичко свячена, свята молитвенна, свята помічна Богом дана. Омиваєш луги, береги, коріння, насіння, омий моє тіло, щоб не боліло. Так кажеться до водички, щоб вона помагала, того, що вода – це основа всього нашого життя на землі. От. І дуже багато є приказок таких, і примовок. От, наприклад, нападає гикавка, так? Так. Нападає гикавка, а ми кажемо. Даємо пити водичку, водичку з трьох сторін. А ну, Ольга Васильівна, покажи як. Так кажемо, гикавко, гикавко, іди собі до води, кого хочеш напади, чи коня, чи вола, чи корову, а чи дівку здорову. І не, так три рази. Гикаю. Вже не гикаю. Або ще що? Або дитині, щоб росла. Краще, так? Купай, купати і казати. Було гарне, чистеньке. Казати, що не хворіла, да. Тече вода з мене, ну так, ну як, я так буду, так? А ти, Оля Васильівна, будеш, а я просто їх так. Да. Тече вода з мене, а я буду рости з тебе, а ти будеш витікати, а я буду виростати. Так. Та й від уроків примовляю. І від уроків примовляю. Або дівчинці личко помити, казати, що водичко. Водичко, умий моє личко, рум'яне і біле, як яблучко спіле. Ну. Водичко, водичко, умий моє личко, рум'яне і біле, як яблучко спіле. Дашуня, давай тебе, щоб ти красивою була. А ну, бабуся, хочеш, щоб ти була красивою, да? Та й хлопці теж можна, та любили, да? От так, щоб дівчата любили. І щоб, і щоб уроки не чіплялися, щоб уроки не чіплялися. Щезніть всякі уроки від мене, як від святої води. Так, так. Щоб всі були гарні, а це ж водичка дуже помічна. Ось так, от молодці, ось які ви гарні, ви вже такі гарні. Ой, я теж хотіла, щоб бути гарна. Так, давай, собі. Собі. Давай. Ну, гайда. Давай, ми, моє, водичка, водичка. Нам уже нічого не помогло. Я не біле, як яблучко. Ну що? Хорошо, водичка правда, холодна, так? Да? Така холодненька. І вже легше стало, правда ж. А це ще така водичка з такого джерела. Да. Усім попити зараз дамо цієї водички. А, що ти... а ще з нового глечика пили, щоб добре говорили? Да. Щоб гарно говорили. Значить, всі з глечика п'ємо, давайте. Ну, давайте. Хто хоче з глечика? Хто хоче з глечика? Щоб, так, всім, щоб гарно говорили. Коли, знаєте, як маленькі діти родилися, і вже рік минав, там вже дитинка повинна говорити. Якщо не говорила, їхали на базар, купляли новий глечик, і обов'язково з нового глечика давали попити дитині, щоб гарно говорили. Я до трьох років не говорила, а потім мені мама казала, що в тебе вже і занімило було деколи.
Я думаю, що не з одного глечика прийшлося пити. А в Соколець, ну ви ж не пам'ятаєте, а ми то знаємо, в Соколець їздили за глечиками. За глечиками, за близнятами, за свистунами, за цукерками на довгі палиці. І ви знаєте, колись носили косарям чи на полі носили. Так, було і таке. А ще, щоб корова сметану гарну була, то купляли новий глечик, а все ж вони пакувалися з такою стирсою. Глечик достанемо. І тоді парили глечик водою і ту давали корові напували, щоб була гарна сметана до пів глечика. О, вже. Отак, повний глечик. Вважається за велике діло копати криниці. Вірять, що за спорудження криниці Бог пошле дощі під час посухи і дасть цим людям, що копали, царство небесне. Побутує звичай, що коли йдеш до криниці, треба казати: «З добрим ранком, свята вода Божа, добрий день тобі, дівчино, світла водиця і земля улянушка». Або: «Ти ж вода Уляно, проходила землями, новими ключами і входила в море, піски і креміння, і коріння. То я прошу тебе, благослови мені сієї води морської набрати для помочі моєї». Вода Олено, очищаєш луги і береги, очисть мене від усього злого, болісті і слабості. Добрий день тобі, водо Тетяно, а земля Уляно, прибувай з круг, із гір, полів, з лісів, із розтоків, із потоків, щоб так до моєї корівки молоко прибувало. Забруднювати джерела вважається великим гріхом, бо джерело – то око Боже. За повір'ями, джерела і криниці втрачають свою силу, якщо в них купаються, перуть або п'ють воду тварини. Тому зазвичай над джерелами роблять споруди. Вода у посудині має бути закритою, і під ногами не має бути. У селі Зелені Курилівці є декілька джерел, які позначені Богом і людьми. Криничка за Яром. Про її цілющі властивості люди знали з давніх давен і вірили, що коли набрати води із неї до сходу сонця та ще кинути монету, то вона обов'язково допоможе. Забите дівочими косами джерело, про нього є легенда. Колись давно, коли турки нападали на українські села, не минула така доля і Зелені Курилівці. Забирали вони у полон всіх гарних дівчат. І коли переходили через джерело, їхні коні почали топитися. Тоді вони вирішили обтинати довгі коси дівочі та затикати джерело. Так і прийшли. А місце те між людьми так і зветься – забите дівочими косами джерело, що в урочищі Городисько. Якби знайти те перше джерело та почистити, то все урочище було б залите водою. Але неподалік від того місця пробилася таки вода посеред поля. Люди назвали ту криничку Журавель. За будь-яких обставин, що складалися у житті, воду величали по-різному. Непочата, тризвінна, спірна. Кожна назва відповідала дії. Непочата вода набиралася до сходу сонця мовчки з трьох криниць. Треба було також мовчки донести її додому, бо якщо з кимось по дорозі говорити, то цілюща сила води пропаде. Тризвінна вода взята із трьох церков так, аби дзвін однієї було чути до інших. Тоді ці води зливали разом, пили і оздоровлювалися. Спірна вода бралася в місті злиття двох рік. Вірили, що вона передрікала подальшу долю тяжкохворого. І справді,
коли зустрічаємося з мудрими, обізнаними у своїх традиціях людьми, мимоволі прозираєш у той давній світ, коли людські душі були чистими, довірливими, тонкими і чутливими до всього живого, що їх оточувало. Вони відчували ту Божу красу і берегли її, підкорялися, усвідомлюючи свою залежність і безпорадність перед небесними силами. І не дарма говориться, де кінчається вода, там кінчається і земля.